Вітаю вас на телеканалі НТК «Події дня». Четверга, 16 травня, у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Термінової допомоги потребує Роман Кознюк. Йому життєво необхідна трансплантація нирки. Сьогодні Всесвітній день вишиванки. В Коломийському навчально-науковому інституті відкрили кімнату-музей «Історія визвольних змагань українців». Дві бронзові нагороди з чемпіонату України привезли коломийські боксери. Тепер про це та інше більш детально. €75 тисяч – саме стільки коштує операція, якої потребує мешканець Снятинщини Роман Кознюк. Йому життєво необхідна трансплантація нирки. Чоловіка вже пересаджували донорський орган 7 років тому. Операцію можуть провести у Білорусі. Роман Кознюк та його сім'я щиро сподіваються на фінансову допомогу небайдужих. Йому лише 32 роки, у нього маленький синочок, дружина та мати, а ще хронічна хвороба нирок, ниркова недостатність, хронічна нефропатія, артеріальна гіпертензія та анемія важкого ступеня. Він вкрай потребує трансплантації нирки. Але чоловік не втрачає надії. Роман Кознюк каже, має для кого жити, тому дуже хоче виздоровіти. Перебуваю на діалізі, 3 рази мені потребується їхати в Коломию по 35 кілометрів, добиратися в одну сторону, в другу сторону, щоб очиститися, щоб продовжити своє життя, бо тому що без діалізу я не зможу жити, розумієте, тому що йде токсикація організму. Ольга Кознюк – мати Романа. Вона двічі подарувала йому життя, коли народила і коли віддала свою нирку. 7 років після того чоловік жив повноцінно, але з невідомих причин трансплантований орган втратив свою функцію. У 2012 році я віддала нирку, яка була трансплантація у Львові. 7 років нирка прослужила і пішло відторгнення. Я тепер дуже прошу допомоги, щоб допомогти моєму сину зробити пересадку нирки в Білорусі. У мене вже 7 років було життя прекрасне, так що мама мені подарувала життя, що нирка прослужила, не було ніяких загострень. Там була заміна препаратів, думаю, знаєте, не можна сказати, що сталося, але говорять, що щоб жити далі, то треба вирішувати або робити ще одну трансплантацію, бо на діалізі ти не можеш жити. Воно з тебе забирає всі поживні речовини, кожен раз потребується підсилити організм, падає гемоглобін, різні препарати для підсилення організму дуже дорогі. І так, щоб ми хотіли, щоб нас почула Україна і відгукнулися багато людей, щоб провести ще одну трансплантацію. Дуже сподівається на допомогу небайдужих і дружина та маленький син Романа. Ганна мріє, що люди відгукнуться на їхню біду, і її чоловік одужає. Мій чоловік потребує трансплантації, трупної трансплантації нирки. Це у нас на Україні неможливо зробити. Просимо всіх небайдужих людей відгукнутися на нашу біду. Щоб допомогти Роману та врятувати йому життя, необхідно €75 тисяч. Кошти можна перераховувати на картку Приватбанку 41 49 49 78 59 22 67 65. Сьогодні Всесвітній день вишиванки. Це самобутнє свято відзначають щороку у 3-4 травня. Цього дня українці одягають національний одяг на роботу, навчання або ж просто на прогулянку у всіх куточках світу. На Коломийщині традиція вишиванок розвивається. І сьогодні чого лише вартує відомий на всю країну нічний ринок вишиванок, де кожного четверга можна придбати унікальні рукотвори або ж модерні стилізовані вишиванки. Та серед нас є люди, які не створюють вишиванки для продажу, а лише для себе або ж для найрідніших. Це можуть бути ваші сусіди або колеги, а ви й не здогадуєтесь. Про таку вишивальницю розповімо сьогодні. Її знають як громадську активістку, учасницю Майдану, журналістку та депутатку. Однак вже понад 5 років Ольга Баранецька вишиває вночі. Скільки вишиванок вже є у гардеробі дівчини та про сакральне значення кожної, розповіла нашим журналістам. Коломиянка Ольга Баранецька за освітою – польський філолог та лише кілька місяців працювала за спеціальністю. Її знають як активну учасницю Революції Гідності, громадську діячку та журналістку. А ще вона – депутат Коломийської районної ради і віднедавно ведуча нового ранкового шоу на радіо «Сяйво» «Ранок з вишиванок». У такому насиченому житті, здається, немає часу для якихось хобі. Тим паче для рукоділля, яке потребує неабиякого терпіння. Однак Ольга Баранецька – яскравий приклад такого поєднання. Дівчина вишиває хрестиком, гладдю та низинкою, проте навіть не пригадує, як навчилась це робити. То я це роблю якось отак от.
От взяла та й зробила. Оля розповідає, з дитинства не захоплювалась вишиванням. Таке хобі з'явилось вже коли здобувала вищу освіту. Тоді захотіла вишити собі сорочку. То, що був якийсь такий момент, що мені просто я побачила якийсь візерунок, схему в магазині. І от купила, і дуже довго, я не знаю, скільки я вишивала, ну десь півроку точно. Якось, ну так повільно йшло, я ще часу не мала, ну та й... Та й так не швидко вона склалася, та. Ну це була перша, яка вже заношена, бо я її так нормально потягала. А далі були друга, третя, четверта робота. Дівчина каже, до кожного свята, релігійного чи то державного, їй терміново необхідно мати нову вишиванку. Буквально це в суботу перед Великоднем її зшивала докупи, бо ну, попри те, що в мене десь вишиванок є більше 20, я вирішила, що на Великдень я не маю що вдіти, і я терміново шила вишиванку. А ще подобається з допомогою вишивки перетворювати звичайні речі на ексклюзивні. Помітила, що в мене в шафі надто багато білих сорочок, от майже однакових, там штук 6-7. І в мене виникла така ідея, що навіщо там вишивати, потім шивати. Якщо в мене є сорочки, які, в принципі, на мені прикольно сидять, і я поставила на них вишивку, ну це одна з них якраз, тобто це вишивка на готові, тут, бачите, є бірочка навіть, тобто це вишивка на готові. Сорочці я робила канву, або ну, в тому випадку це гладь, то я просто олівцем малювала малюнок і так вишивала її. Тобто, ну, і вони мені, до речі, найбільше подобаються, на найзручніше. Для мене це такий сучасний варіант вишивки, який можна собі вдягнути хоч там на кожен день. Вишиває Оля ввечері та вночі. Каже, це заняття допомагає впоратись зі стресом та відволіктись від щоденних турбот. Коли я вишиваю вночі, це якраз ті моменти, коли я знаю, що я б і так не заснула. Буває таке, що можу повишивати там до четвертої ночі. Для мене це антистрес. Тобто це не є для мене якась така штука, от прям хобі-хобі, але коли все якось валиться, все недобре, я тоді, найкрутіше для мене антистрес, це взяти голку, нитку і почати псувати там чергову сорочкою. А ще вишиває не лише для себе, а й для близьких людей, адже вірить, кожна вишиванка – це насамперед оберіг, в який майстриня вкладає свою енергетику і думки. Ольга вишивала сукню бабі-дочці для зйомок кліпу, сорочки кільком друзям та святкову вишиванку на день народження батькові. Пан Юрій каже, це його найулюбленіша вишита сорочка. Приходять, оглядаються і завжди питаються, де ви дістали таку сорочку, хто вам це зробив. Я все говорю, це моя донечка, любима зробила. Я дуже пишаюся з тим, що вона своїми руками вміє творити таку красу. Свої вишиванки Ольга Баранецька мистецькими роботами не називає. Каже, це вишиті та викроєні речі для себе, тому й особливі. А ще кожна сорочка для неї – це особлива історія. Перший раз, коли її вдягнула, за мною по місту ходили СБУшники. Це був такий момент. Ольга Баранецька каже, хоч коломияни мають вишиванки і одягають їх на свята, та зізнається, хотілося б частіше бачити людей таких ошатних, як у церкві на Великдень. Адже вишиванка – це оберіг кожного українця. Ольга Гириджук, Сергій Угрин, події НТК. Народний депутат України коломиянин Андрій Іванчук з нагоди Дня вишиванки опублікував на своїй сторінці у соцмережах відео з унікальними зразками традиційної вишивки колекціонерки старожитностей із Покутського села на Городенківщині Галини Гафійчук. Василь Стефаник, Іван Франко, Андрей Шептицький у контексті культурно-історичних процесів кінця 19-го, початку 20-го століть. Всеукраїнська науково-практична конференція під такою назвою відбулася в Коломийському навчально-науковому інституті. В її рамках в навчальному закладі відкрили кімнату-музей історії визвольних змагань українців.
Микола Ільядіс – уродженець Воскресінців, випускник Коломийського навчально-наукового інституту. В новоствореному музеї є його дослідницька праця. Він ретельно вивчає діяльність учасників визвольних змагань, бо пишається своїми краянами. А ним маємо пишатися усі ми. Чоловік із перших днів українсько-російської війни боронив кордони нашої держави. Але про це говорити не хоче. Надто болючі спогади. Представив свою невеличку роботу, присвячену воскресенецьким хлопцям, які були арештовані у 39-41 роках. І так само у даній справі є деякі документи по справі юнацтва ОУН, коломийських гімназистів. Маленька данина наших хлопцям, які загинули і були, відбували покарання в Сибіру. Ці паралелі від 40-х можна потягнути і до 14-го року. Дана справа показує, якщо так глибоко розібратись, вони просто-напросто, це і смертники, хлопці йшли, вони були приречені. В даному випадку я бачив багато людей, у 2014 році було доволі все похоже. Музей визвольних змагань українців у навчально-науковому інституті відкрити хотіли давно. Збирали архівні дані, матеріали, світлини, розповідає його керівник Юрій Плекан. І ось уже й готові перші дослідницькі роботи, збірки та інші факти про героїв минулих років. Експозицію будуть становити матеріали і експонати початку ХХ століття. Це українські, діяльність українських січових стрільців, діяльність діячів УНР та ЗУНР, події Першої світової війни, а також діячі, вихідці з Коломиї, з Коломийщини, Покутського краю, які були активними учасниками організації українських націоналістів, Української повстанської арії в 30-х-50-х роках. Ну і вже новітній період історії України. Це пов'язано з російсько-українською війною 21-го століття, це антитерористична операція і війна на сході України. Ми розпочали збір матеріалів, експонатів. У нас особливо багато тепер світлин, подарованих як коломиянами, дослідниками, також і мої збірки. Також є матеріали, які нам отець-капелан Василь Довганюк подарував своєї збірки. Народний депутат Юрій Тимошенко, який також є колекціонером та збирачем і дослідником історії січового стрілецтва Української повстанської армії. Також він передав ряд матеріалів до нашого музею. А сьогоднішня подія – це початок заснування і відкриття музею кімнати в нашому Коломийському навчально-науковому інституті. Музей відкрили у рамках Всеукраїнської науково-практичної конференції Василь Стефаник, Іван Франко, Андрей Шептицький у контексті культурно-історичних процесів кінця 19-го, початку 20-го століття. Ця конференція зібрала науковців з Франківська, Чернівців, зі Львова, з Харкова, з Бердянська. Тобто вона об'єднала науковців на основі цих трьох постатей. Конференція всеукраїнська науково-практична проводиться в нашому інституті ось такого рівня, скажімо, в четверте чи в п'яте. І це дуже добре, тому що люди мають змогу поділитися своїм досвідом, своїми переконаннями, своїми напрацюваннями, своїми науковими гіпотезами з науковим середовищем іншим і також зі студентством. Дуже важливо є завжди піднімати певний пласт нашої культурної історичної спадщини. І особливо за допомогою нашої інтелігенції, докторів, професорів, відкривати правильне бачення молодих людей на нашу історію, на нашу культуру. Ми сьогодні боремося за Україну, реформи і так далі. Але головна площина, фундамент якраз лежить у напрацюванні цих великих людей. Якраз Україна полягає у тому культурно-мистецькому вимірі. Тому це є надзвичайно важливо, щоб наше молоде українське серце, серце молодого українською інтелігентна наповнити добром, Божою правдою. Надія Ніплюхіна, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.
Про справи фінансові та інші господарські питання говорили на засіданні президії Івано-Франківської обласної ради. Тут погодили перелік питань, що запропонують на чергову сесію, яку проведуть уже завтра. Майже півсотні питань планують розглянути депутати обласної ради уже цього тижня на черговій сесії. Найперше візьмуться вирішувати, як розрахуватися з медпрацівниками. У Коломийському районі та Івано-Франківську не усім виплатили зарплатню ще за березень. Ситуація, можу сказати, є плачевною і назріває катастрофічна. Стану на 1 травня протермінована заборгованість з невиплаченої зарплати, тобто зарплата, яка не виплачена за березень місяць, складає більше 30 мільйонів. У нас дуже багато є районних лікарень, які колись були районними. У нас забезпеченість кадрами практично майже повністю. У східних областях, південних, там 50-60% заповнення кадрами. І тому вони не відчувають проблеми, бо у них просто кадру немає, а кошти виділяють на душу населення. Відтак, в обласній раді збираються звертатися до уряду та парламенту щодо збільшення додаткового фінансового ресурсу та внесення змін до закону про оплату праці. Ще одне непросте питання – реформування інклюзивної освіти, що передбачає ліквідацію інтернатів і їхнє переведення у загальноосвітні школи. Мова йде про приблизно 2000 особливих дітей, з яких далеко не усі здатні навчатися у звичайних школах. Куди подінуться працівники? Як вони будуть працевлаштовані? Ми в обласній раді завжди перед обласною адміністрацією ставимо питання. Якщо заклад інтернатного типу ліквідовується, перед ліквідацією вже треба думати, що на його місці буде. Зокрема, якщо ми прийняли рішення про ліквідацію школи-інтернату в селі Миколичин, то сам Бог велів в цьому мальовничому гірському селі мати оздоровчий заклад. А ще на сесії планують нагадати водному управлінню про програму руслорегулювальних та руслоочисних споруд. На неї чекають уже півроку. Досі в області діяла така, але за поданням прокуратури її призупинили. Голова облради пояснює, це сталося через складний механізм бартеру. Виконавцю, який наводив лад з руслом, за це можна було вивозити гравій. Очевидно, що за очистку русла треба платити, а гравій треба продавати і гроші мають поступати в бюджет. Менше з тим, тим не менше, питання дуже актуальне. Дуже часто до мене звертаються голови сільських рад, ОТГ, мешканці, які живуть біля цих, біля річок, і вони кажуть, біда. Ми розуміємо, що біда, бо коли намиває острів на річці, вода обходить, рве береги, і тоді треба десятки-десятки мільйонів, які завжди бракує. На кожній сесії звітує одна з профільних постійних комісій обласної ради. Цього разу на черзі з питань промисловості, будівництва та архітектури. Слідами історичної пам'яті вперше на Прикарпаття прибула делегація хорватських науковців та громадських діячів, аби на власні очі побачити місця, де в роки Першої світової війни воювали та полягли їхні земляки. Вони вже побували на Яблуницькому перевалі та в Глибівці Богородчанського району. У рамках візиту хорватська делегація зустрілася із представниками місцевої влади. Мато Блажевець – історик із Загреба. У його доробку кілька документальних праць. Остання з них – про події Першої світової. Зокрема, історик зібрав інформацію та старі фотографії про понад 3,5 тисячі хорватів, які воювали на території Галичини. Книга охоплює досить невеликий часовий період, але вдалося відшукати дані про 3500 хорватських вояків. Вони всі були тут, воювали, страждали і гинули. І коли я досліджував це, то відчув необхідність приїхати на Галичину і побачити ці місця. У складі хорватської делегації – представники наукових та громадських організацій, які досліджують тему Першої світової війни. Серед них – товариство істориків Славонії із Загреба. Наше товариство працює над вивченням історичної спадщини. У Хорватії кажуть, для того, щоб пізнати себе, маємо йти слідами наших прадідів. Таким чином, дізнавшись про наше минуле, зможемо планувати і майбутнє. Це, по суті, реакція на те, що робить хорватська україністика, яка вперше хорватам представила сенсацію, а саме поховання хорватських військових у Прикарпатті, тому що все називалося Австро-Угорська армія, але де хорвати не знали. Хорватські науковці на Прикарпатті вже відвідали місця, де століття тому воювали їхні діди. А це Яблунецький перевал та село Глибівка Богородчанського району, через яке проходила лінія Східного фронту в роки Першої світової війни. І донині збереглося поховання хорватських вояків. Багато ініціатив, адже фронт
Першої світової сягав від Чернівець до Дрогобича і далі. І цим займаються як офіційні, міністерські фахівці Загреба, тобто, що пов'язані з військовими, так і військові історики, науковці. Ми таки сприяємо тому, щоб такі діалоги відбувалися, щоб діалог проходив успішно, щоб історична спадщина якскоріше, якнайзручніше досягала свої запити. У планах делегації відвідати історичний Галич. Завершить візит на Галичину наукова хорватська делегація у Львові на Марсовому полі, де торік відкрили пам'ятник хорватам, які полягли в Галичині у роки Першої світової війни. Дві бронзові нагороди з чемпіонату України привезли коломийські боксери. Після перемоги у зональному чемпіонаті України п'ятеро юних спортсменів із Коломиї їхали на всеукраїнський турнір. У підсумку двоє – Денис Каратник та Олег Томчук – показали найкращі результати і здобули треті місця у своїх вагових категоріях. Денис Каратник боксом займається лише півтора роки, та за цей час вже встиг зійтись у не одному поєдинку на всеукраїнських рингах. На чемпіонаті України, що відбувався в Одеській області, хлопець боровся із боксерами зі Львова, Києва, Харкова. Провів я три поєдинки, два з яких виграв, в третьому трішки мені не вистачило. У підсумку Денис виборов бронзу у ваговій категорії 72 кілограми. Каже, міг виступити краще, та завадило хвилювання. Звичайно, хотів виграти, але не вийшло. А от колега Дениса, 13-річний Олег Томчук, виступав у ваговій категорії 50 кілограмів і здолав двох суперників. Третій бій видався найскладнішим, розповідає Олег. Він також здобув бронзу чемпіонату України. Було тяжко. Перші два поєдинки я виграв з рахунком 2-1. В третьому поєдинку попався чемпіон України в місті Покровськ. Я йому поступився в цьому поєдинку. Загалом Коломийську школу боксу на чемпіонаті України у місті Затока, Одеська область, представляли п'ятеро вихованців Олексія та Ярослава Данилишиних. Тренери розповідають, професійний рівень підготовки учасників змагань був надзвичайно високий, тому два треті місця – це теж добрий результат. Однак цей чемпіонат показав слабкі сторони спортсменів, тому тепер знають, над чим працювати. На жаль, результати нас не такі, як би хотілося. У нас два третіх місця. Хлопчики провели дуже хороші та запеклі поєдинки. На жаль, поступилися. Ми дуже ретельно підготовлювалися до цих змагань, але як приїхавши туди, переконалися, що рівень змагань досить високий. Було понад 300 учасників з різних куточків України. Повернувшись додому, спортсмени одразу ж розпочали підготовку до чергових змагань, а саме до чемпіонату України, який відбудеться вже у червні в Умані. Ольга Гериджук, Ігор Кофлюк, події НТК. І сьогодні о 20-й годині в прямому ефірі на телеканалі НТК поспілкуємося з депутатами Івано-Франківської обласної ради фракції «Самопоміч» Сергієм Коцюром та Олегом Токарчуком. Отже, 20.00 не пропустіть. І це все на сьогодні. Ще більше інформації є на сайті НТК та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Побачимось, хай щастить і до зустрічі.